всіх вас виступає 22-га група і пропонує свій невеличкий концерт. Отже, шалені оплески, друзі! Шукальна, незвичайно пихка і непередбачуване почуття. І справжнє воно може бути лише тоді, коли двоє довіряють одне одному. До вашої уваги пісня «Лист» її виконує Олександр Ріпушевський. Правду самую горькую все равно не дай скажи, а любовь пусть недолгая, лучше красиво лжи. Ты скажи, я понять хочу, слов обмана и верный слов, друг от друга не отличу. Как туман берегов я лист, плывущий по реке, прочь от тебя несет течение, но на последнем узелке нас держит нить, и в том спасенье я лист, плывущий по реке, прочь от тебя несет течение, но на последнем узелке нас держит нить, и в том спасенье держит нас и не рвется нить, как спасение для двоих. Все могу я тебе просить, только прошу, не лги. Я что хочу, слов обмана и верных слов, друг от друга не отличу, как туман берегов я лист, плывущий по реке, прочь от тебя несет течение, но на последнем узелке нас держит нить. И в том спасенье я лист, плывущий по реке, прочь от тебя несет течение, но на последнем узелке нас держит нить. И в том спасенье. Поезд отходит, дай руку любимой, последний раз встречу взгляд твоих глаз, последний, как женщины все из ушедших веков, плечу твоему прикоснусь я щекой, коснусь, задохнусь, отшатнусь навсегда. Ты слышишь, как грустно кричат поезда, разлуку с тобой прийти обещая, мгновение, застынь, я прошу, умоляя, не
вагон, в одне место в вагоне, а ты, улыбаясь, стоишь на перроне, не знаешь еще, с какой мукой и болью прощаюсь навеки я с нашей любовью. Любовь — это крылья, любовь — это пламень, твоя же как пута и давит как камень. Боюсь, не смогу я ее понести. Мой милый, прошу, отпусти и проси. Вагон покачнулся, все кончено, все. И поезд под звуки печальных колес меня от тебя в неизвестность унес. Как жаль, что не встретимся больше, любимый. Наступного року, ми всі знаємо, відбудеться Євро-2012. Ця подія має більше зблизити народи між собою. І найкраще цьому може допомогти пісня. На якій би мові не звучала пісня про кохання, ми однаково розуміємо і завжди переживаємо це разом. Про свої почуття до файної української дівчини нам розкаже польський легень устами нашого Сашка Белени у пісні «Соколи». Цікаво, про що можуть думати наші вчителі?
Зараз цей прилад ми відпробуємо. Просимо вас відгадати, хто це та кому ці думки належать. До вашої уваги сценка «Думки вчителів». Ви коли-небудь навчитеся грати в футбол? Я ж нормально пояснив. Чи я замість вас маю грати? Ну, забивай! Гол! Так, як ви думаєте, хто це був? Правильно ви вгадали, це був вчитель фізкультури. Скільки можна ходити до мене з цими заявами? А майстер підписав? Підпишіть. Та в мене вже голова від ваших болить заяв. Так, а це хто був? Так, це була Павлова Тетяна Миколаївна. Так, мої крошки, зараз я буду вас опрашувати. І тільки попробуйте, Лєпіча, я вам мої хотінки зроблю. А це хто був? Так, це була Дуся Надія Євгенівна, вчителька захисту вітчизни. Ну скільки можна красти книжки? Після кожної групи підручник щезає. Я ж не мільйонер, на вас не написеся. І коли це вже скінчиться? Так, це хто був? Це була Колосінська Наталя Миколаївна. О, я сьогодні загадаю нову загадку дітям. Аж два обручу лор, пушка лор, дойнишо кондьор. Ну дайте, будь ласка, ну позичте гроші на дорогу. Я вже це все набридло. Уже всі гроші роздала. І коли вони мені нарешті їх повідають? Хто це був? Так, ви вгадали, це наш майстер. Але ви не помилилися, якщо подумали про свого майстра. Адже картина в усіх групах однакова. Так, сьогодні вже четвер, а в мене лише 10 порушників. І знову теж стаття 175. Уріння алкоголь. Ну що ж, до кінця уроків ще є час і треба постаратися ще з парочку курців зловити, щоб поповнити бюджет для оздоровлення. Дитинство – казкова пора, усе в ньому прекрасне, і літній дощ, і солодкі мрії, і таткові сильні руки, і мамина колискова пісня. А ще батьківська хата, з нею пов'язані всі спогади дитинства, де так добре і затишно, де так добре спиться, де не буває тривожно, бо відчуваєш себе захищеним, і все це називається щастя. Про все це вам розповість Аня Драчук у своїй пісні «Запитаю я». Запитаю у калини, оспіваю.
Чому так добре спиться в батьківському домі? Чому так добре спиться в рідній стороні? Чому дитинство спиться з ним у Рікаскові? Спитаю за Олександру, не скаже і мені. І мені сказав це Олександр, тут у дитинства зорева. І твої дня моє село, тут ми пісенне джерело. Запитаю я у літа, що нас тихом зігріті ще досі. Вчитись і добре працювати, і чудово проводити дозвілля. Ми тут здружились, і тут нам хороше разом. Але це одна сторона медалі. Та є ще й інша сторона, яка також занадто яскрава, хоча й не така позитивна. Та й що це за навчання, коли все занадто добре? Бо ж так хочеться іноді вискочити за рамки дозволеного. Адже учні – народ веселий. Отже, слухаємо частушки з нашого життя в нашому центрі. Ух, три девки, один я, куда девки, туда я. Центр шел я по дороге, чуть передвигая ноги. Вот ступеньки, вот порог, вот и кончился урок. Мы стояли, ожидали, пока нам над ним не грали, а дежурный в дверей посчитал нас, как курей. Мы проспали, опоздали, нам за это штрафы дали, мы стипендии хотели, только снова пролетели. Мы в столовую рвались, на обеды вкусные, на уроки мы плелись, сытые и грустные. Проглядела голова, а страдает попка. Мой дружок на перемене занимается курением. Был всегда румяный он, стал он желтый, как лимон. Двойка нам не привыкать, двойки так легко хватать. Ничего учить не надо, вот за это и награда. Основою нашого життя є любов. Любов до батьківщини, батьків, дітей та коханих. Але час невблаганний, все проходить, все минає.
І та хата, що пам'ятає твоє народження і твої перші слова, колись має залишитись сама. Сама без тих, хто там колись жив. Такий закон життя, і нам його не оминути. Біль та спогади переплились вінком, і нам про це розкаже Віта Губліт у вірші «Батьківська хата». Заросло з порошенка двір'я, на воротах ішали плями. Сумом ставиться над вечір'я, над будинком, де пусто без мами. Живемо багато років, як немає матусі з нами. Як же ж було йому одиноко, татку нашому, без любої мами. Не схотіли з дітьми проживати, хоч лишився один, без пари. Все життя тут прожито в цій хаті, все тут зроблено їх руками. Пролетіло життя непомітно, вже й татко пішов небуття. Місць над ротом закручена фіртка, запізнило щемить каяття. Залишилися мамині квіти, що пилять ароматом терпким. Переплелися в яблуні квіти, чи їх тато садив молодим. В рушниках напекуті ікони, наші фото в них теж на стіні. Їх торкались матусі долоні, вишиваючи квіти лісні. Кінки вишивані на стінах і мережки на всіх рушниках. Квітнуть квіти на подушках білих, кольорами веселки горять. Пам'ятають ці стіни багато, тут життя вирувало колись. Була сповнена затишку хата, запашні паляниці в петлись. За столом тут збиралась родина, і в свята тут співали пісні. Тато й мама веселі й щасливі, я ще досі це бачу у сні. Позростали у стінах ці діти, і онуки давно підросли. Як хотілося, щоб з вами радіти, як хотілося, щоб ви ще були. Таке прекрасне наше життя, а особливо, коли ти молодий, здоровий та відчуваєш в собі стільки радості та енергії. Пропоную вам разом з нашим Сашком Іпашевським побувати на весіллі в Карпатах. Yeah.
пишу, журналу віддаюся, доля дівоча самі щити, до весілля готуся, доля дівоча самі щити, до весілля готуся. Ми вітаємо щиро, зустрічаємося з вас з любов'ю і миром.